Люко Дашвар. Молоко з кров'ю. Роман. Дипломант конкурсу романів, кіносценаріїв та п'єс «Коронація слова» 2008. Видавництво клубу сімейного дозвілля. Харків. 2008 рік. Пролог. Навесні 2007-го в розкішних лондонських апартаментах бізнесмена, а від того й політика Олексія Ординського, розігралася патріотична драма. Дочка бізнесмена Руслана, красуня, розумниця, IQ зашкалює, і взагалі надзвичайно вишукана панянка, зажадала рідної землі. «Льошо, купи їй рідної землі!» Не змінюючи виразу обличчя, аби не зіпсувати результатів пластичної операції, спробувала пожартувати дружина Ординського Олена. «А це ідея!» – загорілася панянка. «Що ти там забула?» – буркнув батько. «Побудую гольф-клуб або притулок для тварин». Мрії набували реальних обрисів. «Це можна зробити будь-де – в Іспанії чи тут у Лондоні». Я спитав, що ти забула в Україні? Любов. Батьки перезирнулися. Дитина, що з неї взяти? У свої 16 вони теж хворіли на максималізм і любов до батьківщини. Добре, що капітали Ординського дозволяють знайти більш привабливі альтернативи Русланиним забаганкам. Самостійності забажалося. Штрикнув пан Ординський єдину улюблену дитину. Сховав пряника, згадав про батуга. То спробуй любити батьківщину на відстані. Чим не випробування для дорослої людини? Непросте завдання, скажу тобі я. Я сам. Тато, ти мене не чуєш. У Русланчиних очах з'явилися вогники відверто неприязливого здивування. Досить вирішувати за мене. Я прагну самостійно добитися всього, чого забажаю. І таке існує? Існує щось, чого в тебе немає? Нагадав Ординський про власні заслуги в солодкому донченому житті. Шантажуєте? Я теж можу. Приголомшила батьків панянка і на 2 дні здиміла з дому. На третій день поліція привела перелякане у смерть подружжя Ординських у захаращений нічний клуб, і важкі силіконові вуста пані Олени не втрималися купи, бо пані, як побачила дочку в задній кімнаті клубу на підлозі, серед десятка візуальних неформалів, так у неї щелепи відвалилися. «Руслано, пан Ординський», гірко зітхнув і спробував відірвати дочку від підлоги. «Чекай, рояль, треба проковтнути», – відмахувалася Руслана і все намагалася якнайширше роззявити рота. «Що це?» – питав Олексій у лікаря, якого терміново викликали до дочки. «Галюциногенні гриби», – сказав той і чемно усміхнувся. «Не хвилюйтесь. З нею все буде гаразд. Господи, як же мене дратують їхні нескінченні, усе буде гаразд!» Заломила білі ручки пані Олена, коли лікар пішов. Руслана розплющила очі і уперто сказала: «Я перепробую усі лондонські гидоти. І робитиму це до тих пір, поки ви не дозволите. Хай їде! І ти з нею! Наглянеш!» – пробурмотів Олексій дружині вночі і наштовхнувся в темряві на глиняну маску, якою пані Олена завжди вкривала біле личко перед сном та іноді засинала раніше, ніж треба було змити глину. «У мене процедури!» – відрізала дружина. «А сам?» «Справи!» «Відправимо з нею охоронця!» «Двох!» – запропонувала дружина, відколопуючи від лиця шматки глини. «Трьох!» – вирішив пан Ординський. «4!» – наполягала турботливо мати. Додала: «І купи їй землі, їй-богу, на 17-річчя.
Гарний привід. Ти подумай, діаманти губляться, авто розбиваються, а земля, що б Руслана не вигадала, залишиться. І з часом її можна буде продати дорожче. Хай собі пограється дитина в самостійність. Наступного ранку батьки всілися біля постелі доньки і урочисто оголосили. На день народження у серпні Руслана матиме змогу вибрати і придбати шмат землі в Україні. Вибирати поїде сама, з охоронцем, двома, трьома, чотирма, нагадала пані Олена і запитала, ти задоволена? За романтичним, майже шевченківським краєвидом, оповита легендами, піснями. І зроблю там, розсміялася, ну, ще не вирішила, але знаю точно, я додам гармонії цьому недосконалому світу. От побачите. А як же Том? Обережно запитала пані Олена. А навіщо інтернет? Відповіла Руслана, згадуючи, як довго вмовляла аристократа Тома відвести її в найогиднішу клоаку, аби насолити батькам. На початку серпня панянка з наївними дитячими спогадами десятирічної давнини і чотирма охоронцями прибула в Україну і віч навіч стикнулася із мрією. День покидати речі у батьківській квартирі в центрі міста, другий – подякувати татовому партнерові за Ауді з водієм, а на третій – за справи. За тиждень Руслана в компанії охоронців і жвавого агента з нерухомості обдивилася всі околиці міста. Їй неодмінно потрібна була земельна ділянка у межах 5, максимум 10 кілометрів від міста, бо занурюватися у степ кілометрів на 100 навіть заради мрії дівчина не збиралася. «Ну, вже й не знаю, що вам запропонувати», – дивувався агент з нерухомості примхом юної панянки. «Хіба що рокитне. Наше агентство свого часу викупило там один дуже цікавий об'єкт. Ауді дісталося до рокитного опівдні. Руслана вийшла з авто, глянула навкруги і засумувала. Від асфальтівки у степ тягнулися суцільні новобудови. Масштабами і дурною архітектурою схожі на декорації до фільму в стилі хорор. А серед них, як старі баби серед пафосних молодух, тулилися кілька старих сільських хат. Що це вразилось? Було село, та скоро перетворилося на котеджне містечко. Дуже, дуже перспективне місце. Ви ж тільки подумайте. Зробите гольф-клуб, клієнти поряд. Захочете з тваринками цяцькатися, вони вам своїх шариків підкинуть. Агент показав у бік новобудов. І взагалі, у народі кажуть, не купуй хату, а купуй сусідів. Ви розумієте, тут дуже, дуже пристойні сусіди. І що тут продається? Застрягла у мінорі Руслана, і агент повів її вулицею до двох старих хат, одна майже напроти одної. Спочатку панянка походила подвір'ям великої, перебудованої хати зі старою вишнею під вікном і сухим бусковим кущем за огорожею. Тут землі 60 соток, город виходить у степ, накручував агент. А степ, тобто поле, можна орендувати хоч гектар, хоч 10. Руслана скептично закопила губки. Мені хотілося, щоб це було романтичне місто. Місце. Розумієте, оповите легендами. Є легенди, є, пожвавішав агент. Запитайте будь-якого з місцевих. За селом два ставки, тобто були ставки. Років 100 тому прекрасний юнак полюбив прекрасну дівчину, але батьки
жорстокі батьки були проти, і тоді юнак заплив на середину ставка і втопився. А вона, звичайно, втопилася у другому ставку, ще більше скептично припустила Руслана. Звичайно, відповів агент серйозно. І після цього ставки поросли очеретом, перетворилися на болота. Кажуть, це закохані не хотіли, щоб шукали їхні тіла. Їх не знайшли? Агент відчув слабинку. Ні, з того часу з болота, вигадував поспіхом, чуються прекрасні співи. Співи? Повна дурня. Панянка враз втратила інтерес до фольклору. Агент зітхнув. Перебір. А друга хата? Уже командувала Руслана. Хочу подивитися другу хату. Вийшла з двору, стала на вулиці під бузковим кущем, мовляв, покажіть, куди йти. Агент зніяковів, показав на другу хату з великою старою лавкою перед огорожею. Щодо легенд, тут другу хату дивитися не раджу. Там сталося криваве, страшне звіряче вбивство. Кілька років тому. І з того часу хазяйка як не старається, а хату продати не може. Забобонні люди кажуть, у ній живе якийсь дух, пов'язаний із, не згадаю точно, але з якоюсь країною. Чи то з Франції, чи то з Бельгією. Господи, що за... якою агент щойно лякав Руслан. З новенької Хонди зіскочив хлопчина у шоломі і пішов у двір. «А це що за...» Руслана втрушувала пилюку з новенької сукні від Стели Маккартні і обурено дивилася на власника Хонди. «Нахаба!» «Не зважайте, не зважайте!» – захвилювався агент. «Хлопець не з місцевих. Випадковий гість. Взагалі...» Люди тут дуже гостинні. Руслана обернулася до хати з бузковим кущем. Не можу пояснити, але це місце нагадує мені про щось кровне. Мабуть, я зупинюсь на цьому домі. Агент просяяв. Вибір серця. Прекрасно, прекрасно. Серце завжди відчуває невидимі інформаційні потоки Всесвіту, які впливають на наше життя. Ха, ще скажіть, що курка, яка греблася в цьому дворі років 60 тому, теж вплинула на моє життя, відрубала Руслана. Розділ перший. Румунка і німець. Ясний ранок. Усьому виною ряба курка. Крутилася б біля півня, не лізла б у кущі, і, може, усе склалося б інакше. А так, ще покійна баба Парася була нелогічно прихильною до рябих. Усі помирали своєю смертю, замість перерізаної горлянкою у кастрюлі варитися. Що вона про них такого особливого знала? Того літнього ранку сонце ніби заблукало. Усе не йшло, і полохливі кури у дворі удови Орисі дарма метушилися, намагаючись навмання відшукати щось їстівне у тряві біля хати. Хазяйка випустила їх ще у сірий світанковий туман. Тепер поралась у хаті і ніяк не йшла на двір. Ряба курка, руда із чорним та білим, кинула дурне діло, почимчикувала у смородину і аж шию скрутила. Тиба, у траві під кущем червоніє велика, гладка, мов полірована кулька. Не інакше вишня-черешня. Курка без зволікань дзьобнула знахідку і аж квок від болю. Червона принада виявилася твердою, мов каменюка. Курка не здалася, крутнула головою, наче 100 курей з усіх боків уже поспішали відбити в рябої червоний скарб, і знову дзьобнула. Моє.
Тим часом удова Орися з мискою в руках вийшла на ганок, усміхнулася ранковому сонцю. Тихо. П'ятий рік тихо, нема війни, а вона оце кожного ранку виходить на ганок і прислухається, наче раптом світ потьмяніє від димних згарищ і битиме чорним в очі, вуха позакладає від грому близького бою. І вона цілкуватиметься почути щось важливе і рятівне, та так і не почує. Згине, а їй же ніяк не можна. Мала Маруська у ліжку солодко сопе. На кого її? Тихо. Пожити б. Восени 26. Коса як батіг. Руки сильні, очі не згасли. Серце щастя просить. Тихо. Наче тихо. І пішла до годівниці. Ціпу-ціпу-ціпу-ціпу. Кури заспішили за жінкою, тільки ряба вперто довбала дзьобом червону кульку під смородиною. Ану всі докупи мені. Курей перерахувала, озирнулась. Що там ряба під кущем знайшла? Відігнала, під смородиною присіла. Це ж треба? Всміхнулася. Червону кульку з трави дістала, від роси обтерла, на розкриту долоню поклала. А я й не сподівалася. Укинула кульку в кишеню і пішла до хати. У відчинене вікно заглядало цікаве сонце, наче питало Орисю: «І як ти тут живеш?» А вона в будь-кому перш за все на диван із шафою показала. Диван шкіряний, спинка з дерев'яною, різьбленою поличкою і дзеркалом. Навіть німці з румунами, які у війну в Орисиній хаті таборилися, і ті язиками цмокали. Мовляв, який же вишуканий диван завівся у звичайній сільській хаті. Поряд із диваном шафа одежна, теж із дзеркалом на весь зріст. Орисі два віки працювати без упину, то все одно на такі розкоші не заробити. Усе бабусине, царство їй небесне. Ще є стіл, сама з дошок збила, дві табуретки і ліжко з панцерною сіткою. Орися увійшла до кімнати, дістала з шафи коробку з-під цукерок, присіла біля столу, поклала її перед собою, чомусь усміхнулася. Терла кулачком чорні оченята, дивилася на матір. «А чого це ти, Марусю, очі треш?» – Орися їй. «Щось наснилося, доню, а ходино до мами, поцілую, і все минеться». Маруся мовчки сповзла з ліжка, ступила два кроки до столу, на відкриту коробку глянула і заклякла. «Оце диво дивне, краса невидана, мрія чудесна! Чого це ти?» Орися їй знову. «Та ходи вже!» Мала Маруся ніби й не чує. Заворожено. На коробку відкриту, а там розсипані червоні коралові намистинки. Звідки такий скарб? Як мама на буряки, так Маруся все чисто в хаті перебере і жодного разу коробки від цукерок не знаходила. А до столу дійшла поруч із мамою на табуретку, всілася, а очей від намистинок відвести не може. Одним пальчиком до намистинки дотяглася, торкнулася і врешті всміхнулася, на маму зиркнула, мовляв, не зникли, справжні-справжнісінькі. Бабусі не намисто, мама їй. Та викладає намистинки з коробки на стіл, нитку довгу з котушки відмотує. Одного разу нитка розірвалася, вони розкотилися, погубилися, наче щастя відібрали. Долонею грубою намистинки накрила. Маруся й собі долоньку на намистинки поклала, прислухається, а мама далі веде. Ні, думаю, треба щастя назад докупи вибрати.
Майже всі намистинки знайшла, а однієї ніяк. А нині? Усміхнулася. З кишені знайдену намистинку дістала. Рябій курці дякувати. Оце хотіла її сьогодні зарубати, а тепер хай живе. І намистинку на нитку. Клац, клац, клац. Маруся підборіддям у стіл уперлася. З намиста очей не зводить. Мама роботу закінчила, нитку зв'язала. Буде намисто, бабуся казала, у кого коралю біля серця, того вночі зірка зігріє. Може, й мені тепер? Тільки намисто до шиї піднесла, а тут кури на дворі, як заметушаться. Орися намисто на столі лишила і до вікна. Куди? А ну кш, пішли, пішли. Від вікна та до дверей. От кляті кури. Вискочила Грюк. Білий світ загасила. Оце тільки й лишилися в ньому. Бідна кімнатка з вишуканим шкіряним диваном і дзеркальною шафою. Мала Маруся біля столу, а на столі диво з див. Червоне, гладке, мов вовною, довго поліроване коралове намисто. Маруся закусила губу, озирнулася і обережно простягла до намиста руку. Торкнулася. Ні, не зникло, до себе потягла. А вже ж, обережно від столу відірвала, на шиї повісила і до шафи. Стала перед дзеркалом, очі витріщила, аж сльози бризнули. Мамо рідна, чого ж ти таке щастя від Марусі ховала? Чого ввечері, коли спати вкладала, не розкрила коробки, не показала хоч би одну червону намистинку? Не повідала, як колись клята нитка не втримала важких кульок і розірвалася. Тоді б Маруся часу не гаяла, і кожного дня не тільки хату і двір обшукала б, а й усе село, певно всі світи. Маруся втерла сльозу і приклала долоньку до намистинок на грудях. Плечиком повела, ох і гарно, вік би не знімала. Аж з двору кричить хтось. «Орисю, Орисю, бери вже свою румунку малу і гайда до клубу!» Маруся надулася. «Чого б це її румункою обзивають?» Історія Марусиного прізвиська почалася задовго до її народження. У Рокитному ще пам'ятають, як перед війною в хаті баби Параски з'явилося чорнооке дівча рочків 16. «Онука», – коротко пояснила стара Параска, – з двору, коли баби якось ішли вулицею, зупинилися біля її хвіртки, то все роздивлялися, як не тутешнє, худе аж світиться дівчисько, незграбно порається біля курей. І звідки така? Не стрималася котрась із жінок. Параска мотнула головою у бік міста. Баби собі шиї скрутили. З міста? Та може бути. Від Рокитного до міста усього 10 кілометрів. За 4 години пішки дійти неважко. Та щось Парасина донька не дуже до матері бігала. Бо ж як рочків 20 тому подалася до міста, так досі від неї звісток немає. Як від кози сала. А оце виходить, онуку до баби направила. А сама виходить, не дуже до матері поспішає. Городська. Припече, сама все розкаєш. Та Параска підвела, померла сердечно перед самою війною, і Орися лишилася за хазяйку на захаращеному подвір'ї старої, але міцної хати. Призвичайлася на городі поратися, у сільраді папірці виправила, рокитнянська тепер, та тільки до розмов не цікава, знає мовчить, як той бундюк. А рокитнянські ж, вони інші, у них завжди зайве слівце на язиці. Е, ні, думаю, чужа дівка. Як була не тутешня, такою і лишиться. Війна на своїх і чужих по-своєму поділила.
Усіх рокитнянців вирівняла, усім роти позатикала. Хто від біди занімів, кого сира земля прийняла? Чоловіки на фронтах, баби з малими та каліки зі старими по кутках виють. А від чайдухи у степу за балками у партизанський загін збилися. Орися ж як почула, так і гайнула у степ. 2 дні потому у рокитне увійшли німці, і рокитнянці від чорного жаху найперше показали на її подвір'я. Мовляв, господиня десь швендіє, а хата порожня, тож німцям краще на вільному подвір'ї лаштуватися, а не жити у живих людей та їх тіснити. Горе, горе, де ти живі нині, де? Рокитнянці з німою ненавистю спостерігали, як по їхніх хатах не шпорять вороги. Наскрізь, насправді й навіки чужі вояки ріжуть їхніх курей та свиней, вкладаються на їхніх постелях. Вони мовчки чекали, поки ворог захропить, і клали Богові поклони, просячи для німця таких пекельних мук, яких ще не знав ніхто із живих і мертвих. У 43-му до німців у Рокитному приєдналися балакучі, завжди голодні і назавжди обморожені румуни. У 43-му на свій двір повернулася Йорися. На пальцях пояснила 6 придунайським воякам, що оселилися в її хаті, що вона тут жила раніше, а тепер оце буде їм прислужувати, якщо треба. По Рокитному поповзло. Ой-ой-ой! Добре, що Параска померла і не бачить, як онука скурвилася. Одні. А рознесло ж її паскуду на румунських харчі інші. А може то партизани Орисю до румунів направили? Треті. Хто зна? Четверті. Орисі як німа. З неї правди й на краплю не вицідиш. Та за кілька місяців правда стала помітною і без слів. Орися лесь совала ногами по подвір'ю, руками притримувала округлий живіт, у якому ховалося від злого ока нове життя. Вагітна. Ова! Люди гинуть тисячами, а вона принесе у Подолі, жахалися рокитнянці. Від румуна, постановили. І ніхто не пішов до Орисі, коли вона волала від болю і сама самісінька народжувала в холодному сараї за хатою. Та й не добігли б, навіть якби й хотіли. Надто вже моторошні події відбувалися у Рокитному того дня, коли Орисі припало народжувати. Малій Орисиній донечці Марусі виповнилося 1 тиждень, коли наші війська вибили з Рокитного румунів з німцями. У село повернулися партизани, а серед них і мовчазний, нікому до того не знайомий казах Айдар. Орися разом з усіма вийшла героїв зустрічати. Немовля облагеньку ковдру загорнула, до грудей притисла, а на шиї червоне коралове намисто гойдається. А вирядилась хвойда, сорому шкатма і шукати. Рокитнянські баби аж задихалися од люті. Сука, підстилка румунська. А казах Орисі обійняв, ковдру відкинув, на немовля глянув, засяяв. Донька? Що? Що він сказав? Ви чули? Загомоніли рокитнянці і очі ховають. Оце так халепа. Невже партизан вірить, що то його дитина? Прискіпливі, без волікань, взялися вираховувати, та фельдшер Матвій Старостенко, що в партизанів за командира був, усе чисто роз'яснив. Оце бумагу відправив на самий верх, щоб Орисі ордена вручили, як героїні партизанської зв'язковій. Рокитнянці замовкли, але не повірили. Уже війна позаду, уже й казах Айдар молодим помер від ран, уже й в Орисині Марусі 6 рочків, а вони так чи сяк повертаються до нез'ясованого питання. Кажу, від румуна принесла, б'є себе в груди Ганя Ординська, ніби
якось Орися принесла до нього малу Марусю з набряклими гландами. І фельдшер ніяк не міг змусити дівча роззявити рота, щоб тиснути на обліплені мигдалини бавовняною ганчіркою, змоченою в гасі. Отак і приклеїлась румунка, з м'ясом не відірвати. Маруся стягнула з шиї важке намисто, обережно поклала на стіл та до вікна. Невже мама без неї до клубу піде, а потім до татової могили на кладовище? Як же, без Марусі? Вона й героїчну пісню «Гренада» вивчила. Спеціально до Дня Перемоги. І оце б дядьків-фронтовиків послухала про страхи та фриці. На вулиці біля квітучого бузкового куща на Орисю з Марусею чекали дві молоді жінки. Обом не більше 30 за паспортом, а на вигляд усі 40. Війна клята. Шкіру з моршками, руки мозолями, тільки очі світяться та серце тривожиться. А задля кого? Нема в Рокитному чоловіків нежонатих. Хіба що каліка Григорій Барбуляк. Вони й на нього заглядали. Та Грицько на жінок тільки тьху. Судилося дівкам порожніми померти. Тож, хоч і подумки, заздрили Орисі, аж дух забивало. Усе встигла. І покохатися, і Марусю народити. А від кого? Румуна чи партизана? Дівкам тепер все одно. Перша на огорожу глянула, сміхнулася. Ох, і дірка в паркані. Мабуть, коханець до Орисі бігає. Звідки йому в Рокитному взятися, друга? Та на двір. Орисю, скільки вже тебе чекати? З дому Орися. Сердита. Блискавки ледь утримує. Малу Марусю за руку чим душ тягне, а та впирається, наче її до фельдшера на розправу. Ану, кинь мені оці коники, Орися. І з пересердя Марусю по спині лясь. Маруся надулася, за одвірок вчепилася. Не відірвати. Губи стисла. З очей сльози котяться. Орися дончину руку відпустила, стала над нею. Ну, що мені з тобою робити, теля вперте? Мала мокрі очі, на маму підвела, кліпає, а одвірок не відпускає. Орися зітхнула, рукою махнула. Ну, добре. Ой-ой-ой, і світ розквів. Мала як підскочила, як гайнула до хати, жінки з вулиці. А куди це твоя Маруська вшилася? Орися знову рукою махнула, мовляв, хай їй грець. Хвіртку відчинила, до хати обернулася і аж розсміялася. От обіз'яна мала. Стоїть Маруся на порозі. Сяє, як той мідяк, а з шиї аж до пупа важке коралове намисто звисає. Ну то йдемо вже, Орися їй. Маруся мамі киває, а сама й ступити боїться. Врешті руками в намисто вчепилася, дивиться на нього і до хвіртки обережно крок, ще один, ще. Під ноги дивися, а не на намисто, Орися їй. Впадеш, носа розіб'єш, юркою вмиєшся, і буде тобі свято. Маруся очі від намиста відвела, та рук не відняла. Так ішла до Орисі, притримуючи важке намисто. А воно собі Марусю по животі хльось, хльось, хльось. 9 травня герой війни Матвій Іванович Старостенко геть забував, що він тепер велика шишка і головою в місцевому колгоспі. Міцно обіймав кожного рокитнянця біля клубу, наче власноруч перевіряв кількість односельчан, котрих не проковтнула війна. І коли клуб заповнювався схвильованими людьми, дерся на сцену і, чорніючи від спогадів, шепотів у несподівану тишу.
Вічна слава героям, що поклали голову у боях проти клятого фрица. Їх спочатку пом'янімо, ми ще наспіваємося, а вони? Вічна слава. Орися з подругами і малою Марусею йшла вулицею до клубу і згадувала, як вперше зустріла казаха Айдара, як той попік руки кропивою, коли тягнувся зірвати для Орисі чудернацьку квітку, якої Орися відтоді більше ніколи у лісосмугах не бачила. Як удвох лежали на копі сіна, дивилися в нічне небо, а з неба їм сяяла одна зірка. Чого це ніхто руками не сплесне, не зупиниться від подиву, не вигукне? Та ви тільки гляньте на румунку Орисину. Та це ж така краса, що й очей не відведеш. Раптом зупинилася мама. Руками сплеснула. О такої, а хустку я в хаті забула. Жінки їй, стиць, Орисю. Ми й так через твою малу запізнюємося. Маруся біля мами стоїть і все головою крутить, аж бачить, на лавці біля своєї хати сидить Стьопка німець. Окулярики поправляє і на Марусю дивиться. Маруся крутнулася до мами. Я збігаю по хустку. Орися усміхнулася долоною по чорних косах Марусиних. Біжи, доню, у шафці на нижній полиці знайдеш. Маруся, а то, і пішла вулицею. На Стьопку зирк, ага, крутиться на лавці, як вуж на сковорідці. На Марусю щулиться, аж почервонів. Підборіддя скинула вгору, плечики розправилися, і намисто по животі хльось, наче підштовхує до Стьопки ближче, ближче. Маруся пройшла повз лавку, обернулася. Сидить Стьопка на лавці, як прив'язаний. Не йде слідом. Надулася. Пішла вулицею далі. Хоч дурний німець. Омразилася. Рудого Стьопку Барабуляка на селі прозвали німцем через його батька, каліку Григорія. А діло було так. Перед війною вже не молодий, скалічений ще з громадянської махновською шаблюкою грець, врешті знайшов дурну дівку Ксанку, яка хоч і проривла півночі перед весіллям, але вийти за каліку не відмовилася, бо все одно інші хлопці на неї не задивлялися, а у дівках роки торувати ще гірше, ніж з нелюбим жити. Побралися аж війна. От коли Ксанка Богові подякувала, усі чоловіки наружа стали, а малограмотного інваліда Гриця навіть у пасарчуки не взяли. При ній лишився. І хоч від голоду зовсім охляв, усе сидів у хаті та стогнав, проте в 43-му одного разу так ловко впорався зі своєю головною чоловічою місією, що німці з румунами і ті дивувалися. І що за люди ті українці? По ямах та кутках туляться, їсти нема чого, а вже друга баба на селі вагітна. Чорти б їх побрали. Не бажають вимирати, плодяться безсоромно, наче і не висить над ними фашист, як кара Божа. Першою з тих двох вагітних була Орися, другою – Грицева Ксанка. Ксанка за тиждень до Орисі народила недоношеного руденького хлопчика і навіть встигла ім'я йому дати – Степан. Ожила. В очах щастя. Синочка з рук не випускає. Гриця утришиє. Харчі шукати. Ще недавно померти була ладна, бо під німцями все одно не життя, а нині літає. От тих мрій одного дня
і не вгледіла, як молодий німецький солдат Кнут, що офіцерові прислужував, поруч із малим опинився. Нахилився над колискою, самоборонною, як гриць, навісив на грушу біля льоху за хатою. Ксанці мову відібрало. Заклякла, серце калатає, рука до сокири тягнеться. Не встигла, Кнут від колиски відійшов, усміхається, наче випало йому щастя неземне. До Оксанки підсів, з кишені маленьке фото дістав, показує, дивись. Оксанка на фото зиркнула, Господи всемогутній, наче хто її малого Степанчика відгодував нормальним харчем і перед фотокамерою вмостив. Хто це? Наважилася. А Кнут сміється і плаче. Мій Ганс, каже, син. Головою захитав гірко, мовляв, як ти там без мене, моє дитятко. Ксанка й собі ледь не розривлася. Нічого, нічого. Трясеться і Кнута по спині гладить. Скоро вам звідси п'ятами накивати. Скоро. Кнут до тями прийшов, фото малого Ганса поцілував, у кишеню сховав і геть. Ксанка до Бога. Хай німець мого синочка не чіпає. Не знала, про що просить. Тієї ночі німецький офіцер, що квартирував на Грицевому і Ксанчиному подвір'ї, прокинувся від гіркого, голодного дитячого плачу. Гукнув Кнута, велів перестріляти всіх, хто тільки спробує рота роззяти. Зі Степанчиком на руках. Мутер, їсти. Ганс виросте сильним. Вранці роздратований німецький офіцер зайшов за хату, тиснув Оксанку зі Степанчиком, і німецькі солдати потягли жінку з немовлям до скирти соломи, що стояла перед хатою. Тим часом за селом Грець намагався знайти колгоспну схованку з буряками, яку ще на початку війни розпорядився закласти передбачливий голова. І Грець тоді з усіма рокитнянцями копав глибоку яму, вкидав до неї буряки, завалював соломою, а зверху шаром землі. Скільки життів урятували ті мерзлі буряки. Німці Ксанку до скирти тягли, санчені ноги не слухалися, підгиналися, як ватяні, віддавали всю свою силу рукам, бо рукам тепер потрібна була вся ксанчена сила. Притиснути до грудей Степанчика, заспокоїти, та й не випустити ж, не дай Боже. До скирти не дійшла, впала посеред двору на коліна, але дитинка не випускала. Степанчик заплакав. Німецький офіцер наказав щось солдатам, і заметушилися. Один схопив згорток і знемовляв, смикнув на себе, і Ксанка відпустила, тільки тому, що боялася зашкодити сину. Німець побіг до скирти, вирав у ній нору, вкинув туди Степанчика, закидав нору соломою. Ксанка задихалася і впала на землю. У скирті захлиналося дитя. Офіцер підійшов до Ксанки, штовхнув чоботом у бік. Встати! Встала, хитається, від жаху п'яна, їсть німцям божевільними очима, благає несамовитим глухим шепотом. Пане офіцере, віддайте, синочка, віддайте, синочка, віддайте, віддайте. Офіцер криво усміхнувся і клацнув пальцями. Поруч із Ксанкою виріс німецький солдат, тиснув їй у руки вила. Що? Що? Ксанчині очі стали звірячими. Офіцер театрально випростував руку, солдат вклав у неї гранату. Айн! Цвайн! Офіцер посміхнувся, вирвав чеку і вкинув гранату в скирту. Пан офіцер наказує, шукаю в скирті свій маленький кіндер, пробуркотів переляканий перекладач.
і задки від скирти. Ксанка моторошно закричала, відкинула вила і рвонулася до скирти, розгрібає солому і волає. Від своїх хат скорботні рокітнянці на неї дивляться, плачуть, а ближче підійти бояться. Офіцер щось роздратовано вигукнув. Солдат підхопив Ксанку, відтягли від скирти. «Жінко! Жінко!» Перекладач геть втратив розум від жаху. Трясеться, під чоло заливає. «Жінко! Пан офіцер наказує! Вилами шукай, вилами! Не можна руками застрелить!» А солдат в Джексанці знов до рук вила тиць і ногою по спині, до скирти. А зі скирти ледь чути, як немовля пищить. Ксанка обречно вила в солому встромила, руки трасуться. «Потерпи, дитинко рідна, зараз мама тебе відкинула, очі скажені, знову вила у скирту і прислухається, чи чути ще Степанчика. Як гранату вилами зачепить, усіх на шматки розірве». Перекладача аж скрутило. «Все одно зараз вибухне, поліцай йому. Де той кнут узявся? Як до скирти добіг?» Ксанка ще відкидала солому у скирті. Ще плакала немовля, а перекладач на пару з поліцаєм ще відраховували секунди до вибуху, коли кнут пірнув у скирту, замить з'явився зі Степанчиком, і з такою силою жбурнув з горток з дитиною геть, що той упав у метрів за 8 від скирти. «От сука!» – образився поліцай. «Ті ж мивті вибух розніс на шматки і кнута, і ксанку». Гриці з двома перемерзлими буряками повернувся в Рокитне під вечір. Заплакані бабище біля села заступили йому дорогу, оголосили моторошно. Тихо, про страшну загибель Ксанки і кнута. Ховатися веліли, бо німецького офіцера так образив вчинок кнута, що він наказав вбити Григорія і стріляти в кожного, хто насмілиться підійти до Степанчика. «А де дитина?» Гриць питає, та голосу свого не чув. «Німець його аж до огорожі закинув», – заплакали баби. «Там і лежить бідолаха. Бояться люди до нього підходити. Німці сказали, хто підійде, застрелять». До темної ночі Гриць ховався у сусідній хаті. Штрикнуло у серці. Помовчав і додав: «І німець». Під ранок Степанчик затих. «Мабуть, помер», – гірко зітхнула сусідська баба, в якої ховався Гриць. Каліка впав на коліна і поблазував до огорожі. Вартові поснули, наче Бог їм очі позатуляв. Гриць знайшов мовчазний з горточок, притис його до грудей, чимдуж геть. За сусідською хатою підвівся, з горток розгорнув. «Невже Ксанка задарма загинула? І німець!» Степанчик вижив. Коли Рокитне вже звільнили, і рокитнянці вперше після страшних років окупації зібралися на площі біля клубу, плакали і сміялися, пили горілку, поминали загиблих і померлих. Гриць підвівся зі склянкою горілки і раптом сказав: «І за німця того, який мого Стьопку врятував». Рокитнянці каліку вислухали, але пити з ним не стали. Зиркали на рудого малюка. «Чисто німець», – сказав хтось, наче таурона клав. Так малий Стьопка став для рокитнянців німцем. А каліка Григорій, який напивався, усе розказував синові про німця, який поклав йому в долоню цукерку і наказав виростити сина сильним. У 6 рочків Стьопка мав мало сили і росту. Скуйовджене руде волосся і окулярики зі зламаною перев'язаною мотузкою дужкою. На симпатичному
кирпатому носі. Інші хлоп'ята ганяють селом, аж курява стовпом, а Стьопка всядеться на лавці і усе під ноги дивиться. І що воно йому там? Мала Маруся розсердилася не на жарт, аж на місто з пересердя сіпнула. Та перелякалася, що нитка обірветься, відпустила. Стьопка, Стьопка, куряча жопка. Так дивився, аж окулярики спітніли, а не докумекає дурне, що треба за Марусею йти, бо ж вона для того до хати й намірилася, щоб перед Стьопкою похвалитися, яка вона красива та гарна. Уже до хвіртки дійшла, ще раз озирнулася. Непевно, як мале теля, Стьопка йшов услід за Марусею. Дівча повеселішало, від квітки відступилося і всілося в траву під молодий бузковий кущ. От нібито зовсім не бачить хлопця, от нібито таке в неї діло сидіти під кущем і тут собі для забави малу хатку влаштувати. Стьопка підійшов до бузкового куща, озирнувся і обережно опустився на коліна навпроти Марусі. Дівча насупилося, стрільнуло оченятами, мовляв, а далі що? Мовчить, Стьопка, мовчить, знамиста коралового очей не зводить. Стьопка, ти чого за мною пішов? Наче вперше німця побачила. Чуєш, Марусько? І оченята під окуляриками кліп-кліп. Чого вона йому гонористо? Дай лиш торкнутися. Оце діло. Маруся манірно оченята підвела, закопила губки бантиком. Ой, як же ви всі мені набридли. Сувора, на Стьопку глянула. Ні, спочатку скажи. Що? Розгубився Стьопка. Маруся аж почервоніла від тої Стьопчиної прищепкуватості. Ну як же цього можна не розуміти? Зовсім дурний. Зовсім дурний, хльоснула по Стьопчиному коліну. Кажи, Марусю, ти сама красива. Стьопка потер коліно, розгублено подивився на Марусю. Та ще раз, як хльосне. А ну кажи, бо зараз до хати побіжу. Марусько, наважився, ти сама красива. Аж розцвіла. Отак собі гарно зітхнула, наче відпустила когось із прив'язі. Рученятами на місто поправила, очі заплющила і підставила щічку. Добре, торкнися. Та тільки один раз. Стьопка почервонів, як буряк, очі витріщив і обережно простягнув руку до червоного намиста. Торкнувся гладкої намистинки, дихати забув. Красиво. Маруся оченята розплющила. От образи ледь сльозами не захлиснулася. Стьопку по русі ляснула, підскочила і до хвіртки. Ти, не чіпай мого. До хати біжить, а намисто по животі хльось, хльось. Зупинилася, грудку землі підібрала, у бузковий кущ жбурнула. Німець Стьопка, куряча жопка. По землі колупав, колупав, аж ямка під бузком з'явилася. Аж ніч, цвіркуни перегукуються, місяць сяє так ясно, що вишня на Марусиному дворі і та, здалася, відкинула важку тінь і листям зашелестіла, наче перевіряючи, чи буде рухатися та тінь. Під бузковим кущем і собі щось. Шерх-шерх. Молодий пес на Марусиному подвір'ї перевернувся у будці та не насторожився. З-під бузку виліз Стьопка. Поправив окулярики і навшпиньки до дірки в паркані.
так-сяк поліз, зіщулився посеред двору, страшно. То на вікно відчинене гляне, то на будку. Злий пес у Марусі, а як хватане? Ох, і страшно. Було повернув назад, та знову завмер. Кулачок стис і чимдуж до вікна. По курючаках босими п'ятами добіг, у кишеню поліз, заяложену цукерку дістав, на підвіконня поклав, і як дасть ходу, ледь встиг до дірки у паркані добігти, як пес прокинувся. З будки вискочити не полінився, ланцюг рве, гарчить, до стьопки кидається, а тому вже байдуже. У дірку та на вулицю, до своєї хати добіг, на лавку впав і завмер. Очі долу, сміхається. Раптом: «Степане, чого це ти трясся матері поночі вештаєшся?» Окулярики поправив, агов. Знову татко п'яний додому лізе. Мовчки під пафу Григорію підліз, рудою рукою за спину обійняв. «Дай допоможу». «Отакої», Григорій йому. «Та ти у мене силач, правильно німець мені наказував, щоби казав, і твій син сильним вірись, я собі смерть прийму, і цукерку дав». Каліка хитнувся, Стьопка разом з ним. «Та цукерка, синові далі, найцінніша. Оберіг, виходить, на все твоє життя, на пам'ять про німця і мати твою сердешну. Зрозумів? Ніколи її нікому не віддавай. Не віддаш?» Стьопка зітхнув гірко. Губи затряслися. У бік Марусиної хати очі скосив. Наче здалеку можна було все чисто роздивитися. І Марусю у важкому червоному намисті до пупа, і заяложену заповідну цукерку на підвіконні. Розділ другий. Румунка і німець. Незбагненний день. У 70-му Рисі виповнилось 46. Сива стала. Важка. Де там уже на щастя сподіватися? Одна. Вранці на ганок вийде. Тихо. Знову тихо, як у могилі. Ніби заснуло життя. Ніби забуло, що не згасло. Орисине серце б'ється. Тихо. Знову тихо. День до ночі знай спину гнути. Пальці на руках покручені. Лікар у місті знизав плечима, поставив діагноз «натруджені руки» і велів берегтися. А для кого? Тихо в Орисиних ночах. Тихо. Одна на постелі. Скрутиться, спогадами вкриється. Якби не Маруся, то й не зрозуміти, нащо ті дні гортати. Маруся виросла. Як Орися партизана Айдара на цвинтарі провідує, так усе йому про доньку та про доньку. А красуня, сміхається, на хлопця гляне, той бідолашний аж матню піджаком прикриває. Чи за цигарку хапається, мовляв, оце я такий серйозний та гоноровий, що мені Марусині чари не страшні. Хопить ту цигарку в зуби, а очі аж кричать. Так до Марусі ближче хочеться. Та вона в нас не така. Ох і розважлива, чуєш? Перебирає, перебирає. І це їй не пара, і той негодящий. Може, примху якусь біля серця має? Не знаю. Не признається. Не жаліється. Маруся і справді на материному плечі сльозами не вмивалася. Не балакуча, та вже як щось скаже, то по її й буде. Після школи секретарські курси закінчила, і як її голова напав.